Шановні українці, от просто вам для інформації під стенограму йде призначення одного з ключових віце-прем'єрів. Як ви думаєте, кандидат слухає зараз виступи із залу? Ні. Як ви думаєте, прем'єр-міністр зараз слухає ці виступи із залу? Також ні. Просто зверніть увагу на це. Ви не бачите цього по телевізору, але я вам просто під стенограму це фіксую. Тепер, що стосується цього призначення. Давайте так, Міністерство інфраструктури. Чи все там було добре? Ну, звичайно, ні. Я почув, як пан Олександр сказав, що зараз мірило таке, наскільки ти допомагаєш армії. Да ми всі в цій залі пам'ятаємо, як гроші з армії забиралися на дороги. І саме цих грошей, можливо, не вистачило десь на початках війни. Що стосується Міністерства регіонального розвитку, ну, слухайте, майже вбили місцеве самоврядування. Поговоріть з мерами, поговоріть з главами ОТГ. Вони вам все розкажуть про це. Що стосується зараз, то перед віце-прем'єром, міністром, які виклики стануть? Ну, можливо, послухає стенограму після того, знаєте, отримає. Перше. Головне, щоб це відновлення не стало черговим великим крадівництвом. Бо, ви знаєте, ви підіть в Бучу і спитайте думку людей, у яких не було вікон, дахів і дверей, а на їх очах, їм казали, що нема грошей, а на їх очах робили дороги. Прямо зараз, оце, після звільнення. Друге, ви подивіться, другий виклик – це буде хаос у владі. Бо от сьогодні ми чуємо від пана Олександра, що він тут нахвалює ДІАМ в сфері архітектури і будівництва. А тут в залі зараз внесений закон, як фактично, який вбиває цей ДІАМ. Слухайте, ну вас що, права рука не знає, що робить ліва? І третій виклик – це міжнародна допомога. Бо у всіх перед очами досі приклад Лугану, яке було майже завалене. Ну, майже це я так м'яко сказав, воно було реально завалене. І жодної допомоги звідти ми не отримали. Тому виклики серйозні, будемо сподіватися, що ситуація не стане гірше. Дякую.